Медики звітують, спочатку оголошення у місті карантину, лише сьогодні спостерігається незначний спад епідпорогових показників. Ситуацію із захворюваністю вдалося стабілізувати, але не вирівняти. До того ж, на Полтавщині вже зафіксовані випадки грипу, а по місту захворюваність на ГРВІ перевищує епідпорогові показники на 44%. Тож сьогодні вирішено подовжити карантинні заходи у школах та позашкільних закладах ще на тиждень. Сьогодні перший день, коли захворюваність серед школярів пішла на спад. Знизилася і кількість викликів лікарів додому. Але про поліпшення ще говорити зарано. Ситуація лише трішки стабілізувалася, відзначають лікарі. До того ж, у Лубнах, Полтаві, Горішніх Плавнях вже підтверджено діагноз – грип. Определилась циркуляція вірусу H3N2 Гонконг. По даним інформаційним, які є, цей вірус грипу дає заболіваємость, яка охватує широкі слої населення. Зважаючи на те, що епідпоказники на сьогодні ще зависокі, надійшла пропозиція, яку підтримали члени протиепідемічної комісії – продовжити карантин ще на тиждень – з 17 по 23 грудня. Відповідне розпорядження підписав міський голова Віталій Малецький. Епідпоріг з грипу перевищено в 11 областях України. Упродовж наступного тижня ми очікуємо значне зниження показників захворюваності завдяки обмежувальним заходам у школах. Тобто наша тенденція має перспективу перетворитися в реальну картину. Епідпоріг піде на спад.